Вітаю, друзі. Ну що, Володимир Зеленський включився знову генератор випадкових обіцянок і суцільної брехні. Ні, мене це не дивує, але мене дивує, що і далі є люди, які в це вірять і підставляють свої вуха під Локшину, бо потім вони будуть дивуватися, а де ж наші травневі шашлики, а чому ми сидимо без світла і де блекаут в Москві, який обіцяв Зеленський. Ну, для того, щоб товаришувати зі здоровим глуздом, треба просто аналізувати, що відбувається. Спочатку невелике відео з Зеленським. Часу на каву, на чаї, розумієте? Так, на там 300 блогів на одну добу. У мене просто немає. Ну, просто світла не буде. Ну, можна, звісно, бути класним блогером, ну тоді все. Ну, що я можу сказати? Світла не буде, якщо він буде чимось там займатися, кавою не п'є. Я вже бачив цю фото, пам'ятаєте, коли сидить він в темряві і працює, нікого світла немає, але він працює попри темряву і холод. Хоча всі знали, що просто вимкнули світло для того, щоб зробити пафосну фоточку. Зараз знову обіцянки, порожні пости. Найцікавіше, що хочеться зрозуміти, от що він зараз верзе, перед ким він понтується. Зрозуміло, перед дівчатами розпушив, як Павлин той хвіст, пригадав, що він нарцис, і включився. Сказав, що він буде гарним блогером, і що буде 300 дописів на добу. Але, давайте відверто, для цього, щоб щось писати, треба власне мізки мати. А щоб читати чужу маячню, тут треба бути Володимиром Зеленським. І гарним коміком. Це в нього вдається, зала регоче, а потім дивується, що відбувається в країні. Цікаво, а є експерти з цього по Зеленському? Це комплекс Бога чи комплекс Наполеона? Бо коли він каже, що в нього немає часу, це виглядає відверто як зухвала і цинічна брехня. Після інформації, що він особисто з Єрмаком постійно грає в настільний теніс, що він п'є вино і вони дивляться вечорами старі класичні фільми. На це час є. Чи через те, що вони цим займалися, в нас світла і немає. До речі, хочеться знов почути, як він страждає. І, знаєте, забезпечити децентралізацію енерго- і теплопостачання він не зміг. А поставити людей, які б не крали гроші, а займалися якраз системами захисту енергооб'єктів, переміщення їх під землю, створенням системи забезпечення всього цього необхідного, він не зміг. А от напіздюкати йому вдалося. Тобто про когенерацію він нічого не чув, а от на чай і каву йому часу не вистачає. Прям хвилююся за нього і згадую про... Це вже було, пам'ятаєте? Схоже, це заготовка від творців «Татара вбиває чеченців в центрі Києва на початку повномасштабного вторгнення», і він нічого не їв, жер тільки мівіну. Вірю. Єдине, що не дуже хочеться, щоб цю мівіну розвішували на вуха. Але якщо б не він, то і світла б не було, розумієте? А завдяки кому нема 3000 ракет до кінця 25-го року, але є двушечка на Москву? Теж завдяки йому чи як? Схоже, що шоумен швидко трансформувався в блазня і замість чесної розмови з суспільством пропонує суспільству відсмакувати чергові травневі шашлики. А суспільство регоче, мабуть, ще не наїлося. І наступна заява Зеленського, це ж брехня суцільна і якась примітивна. Україна має домовленості про постачання 150 винищувачів Гріпен і 100 літаків Рафаель. На наш погляд, це найкращі літаки у світі. Наразі на озброєнні ВПС України знаходяться винищувачі F-16, але не нові. А ті 250 літаків, про які я згадував, це нові літаки. У мене питання, а де брати гроші на ці літаки? Зеленський чомусь мовчить. Це ж чергові 3000 ракет до кінця 25-го року. Обіцянка є, можливості грошей немає, і не було, і тому не реалізована. А на кого розраховано? На яких лохів? Бо шоумен знову читає те, що йому хтось написав і не розуміє, що за літаки треба заплатити гроші? Так, ще в минулому році Україна планувала закупити близько 100 французьких бойових літаків Рафаель. Але є ж проблеми з фінансуванням. І про це пише Wall Street Journal, писала ще 18 листопада. Притому Франція активно просувала тоді план значного посилення повітряної могутності України протягом наступного десятиріччя. Але питання було головне. Де взяти гроші? Бо Франція за надання нових винищувачів та сучасних систем протиракетної оборони. Але ще раз кажу, 18 листопада Wall Street Journal
пише, що ключовим невирішеним питанням залишається фінансування цього масштабного проєкту. А враховуючи, що у Франції є власні проблеми з фінансуванням власного оборонного бюджету, ну стає все більше запитань. А точно зможуть це зробити, чи щось інше відбувається? Тож, мені здається, Зеленський або не знає, або знає і бреше. Хай сам вибере, брехло чи дурень. Але зі Швецією і Грібенами та ж сама проблема. У листопаді минулого року Зеленський підписав зі Швецією угоду про наміри України купити до 150 винищувачів Гріпен. Про це заявив прем'єр-міністр Швеції тоді Ульф Крістен. Ще раз. Угода про наміри. Без таймінгу. Без чого іншого. І там, до речі, сказали, що найближче можуть, ну, якщо гроші будуть вже сьогодні, вже за 1,5-3 роки дати нам перший літак. Ну, це так, для розуміння. На заміну обіцяних Зеленським 3000 ракет тоді прийшли оці самі 100-150 літаків зі Швеції. Як легко. 100-150. 50 літаків. При тому, що орієнтовна вартість одного літака складає приблизно 228 мільйонів доларів. Це у повному комплектуванні. Тож 150 літаків та трохи більше 34 мільярдів доларів. А де брати гроші? Володимир Олександрович, ви про це не думали? Ну, хоча така дрібниця ж ніколи шоумена не хвилювала. Тут головне пообіцяти. Лохи завжди підставлять свої вуха. Або дуже довірливі громадяни. А шоумен користується цим. І це цинічно, це зухвало. А, до речі, що ще було в обіцянках шоумена, ми ж пам'ятаємо. Ну, це це ж закупівля Петріотів у США, 25 штук. Де вони? Закупив? А де гроші взяти них? Теж немає. Зрозуміло. А ще томагавки від США, зброя на 500 мільярдів і, головне, як завжди, 3000 ракет. Але це взагалі Україна повинна була виконати. Не грошей, не виробництва, не людей, нічого. До речі, гроші на будь-що виділяються, а потім зникають. Ну, як пам'ятаєте, коли Зеленський сказав, ми виділили гроші на власну вакцину від коронавіруса. Гроші виділили, де вакцина? Скільки часу пройшло? Багато хто забув. Я не забув, як і все інше. Тож, що можу сказати? Лохи вірили і вірять про те, де брати гроші, коли це може бути вироблено, та про інші питання вони не думають. Це для прихильників ЗЕ, ну, дуже складно. І ми зараз бачимо ситуацію. Знов чергові обіцянки, знов радісні, усміхнені обличчя, і знов люди кажуть, він працює! А як він працює? Скажіть мені, будь ласка. І головне, яка ефективність цієї роботи? Ну, бо коли вас годують інформаційним лайном, то все ж таки не забувайте про інформаційну гігієну, ігноруйте це лайно. Особливо, коли це просто тупорилий, примітивний піар. Президенту варто закінчувати з казками і переходити до реальності. Але це вкрай важко, бо реальність складна, важка, вона неприємна і треба вирішувати проблеми. А проблеми називаються мобілізація, зірвана, яку зірвав Зеленський, називається СЗЧ, до речі, через бусифікацію, яка прийшла на заміну мобілізації, це сталося. Треба займатися забезпеченням ЗСУ, треба займатися багато іншими питаннями. Ну, наприклад, питання, що замість 300 тисяч грілок приїжджає якесь там 10%. Це взагалі ненормально. От, через це, до речі, величезна кількість військових отримує обмороження, і через це можуть відбутися ампутації кінцівок. А це трагедія. І от в мене питання тільки. Оце, що ми бачимо, вас підштовхує до думки про що? Що так і далі можна керувати країною? Може час Зеленському схаменитися і все ж таки придумати для себе головну історію, що треба не трендіти, а робити? Хоча ні, робити це для нього важко. Будуть трендіти і далі. А літаки будуть і далі обіцянками. Чому? Ну, тому що грошей на це нема ані у Франції, ані у Швеції, і України теж. І головне, це все досягнення Володимира Зеленського, бо він обіцяє, не думаючи, як це зробити. Доведено 3000 ракет. До речі, двушку на Москву він не обіцяв, але її робили його друзі, Міндіч і команда, регулярно. Про що це говорить? Про те, що вони мовчать, вони роблять. А все, що вони говорять, закінчується нічим. Висновки робіть самостійно. Дякую, що дивились, дякую, що підписались, поставили вподобайку і прокоментували. Дякую за поширення окремо, дякую. І головне, підтримуйте ЗСУ. Це найважливіше сьогодні. Донатьте на ЗСУ, приєднуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ.
Бо поки є ЗСУ, у України є майбутнє. ЗСУ єдина запорука того, що Україна є майбутнє. Саме ЗСУ. Тому гуртуюсь навколо ЗСУ, навколо інтересів ЗСУ, всі ресурси на ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Не на словах або в обіцянках, а реально. Дякую, папа.